Доброго дня всім! Ми раді вітати вас у прес-центрі медіагрупи групи на заключній лекції Андрія Парамонова про історію Харківщини. Хочу буквально декілька слів сказати про безпекову ситуацію, і почну з того, що це місце не є повноцінним укриттям, це цокольне приміщення. Тому, будь ласка, на сигнали повітряної тривоги і на ситуацію навколо реагуйте на власний розсуд. Також на стелажі ви можете побачити, там стоїть аптечка із необхідним обладнанням для надання до медичної допомоги. А в прес-центрі є люди, які цю допомогу навчені надавати. І також у прес центрі є. За кожною е, з дверей вогнегасника. Тому вам гарної лекції. Дякую. Добрий вечір. Радий вас вітати на останній лекції нашого другого сезону, присвяченого Харкову. Сподіваюсь, що найближчим часом буде перерва. А от, бо я трішки, чесно кажучи, втомився. І сьогодні тема нашої вечірньої бесіди присвячена баням чи лазням. Одразу хочу попередити, що тема для мене нова, та й не тільки для мене, але й для взагалі нашої такої історичної спільноти, оскільки інформація про цих наших підприємствах, які оказали такі. Послуга, її дуже мало, От, і все ще попереду. Ну І хочу зауважити, що у мене буде дуже багато русизмів, оскільки я теж не зовсім готовий українською розповідати про бані-лазні у Харкові. Але тема дійсно цікава. Ми як провінційне містечко, може, трішки не дотягуємо там, до рівня там, Москви з сандуновськими банями тих часів, але все ж таки були свої особливості, були свої цікавинки, і в чомусь ми випереджали одну столицю колишньої імперії, а в чомусь, звісно, відставали. Ну, Зрозуміло, що люди тих часів. Вони теж обов'язково там милися, це зрозумілі речі. І якщо влітку це було доволі просто. Тобто, от як на цій фотографії 1913 року на річці Лопані поблизу основа, купаються там діти, дорослі. от так само більшість жителів Харкова. Могла використовувати річку для купання в літні часи. Але все ж таки, здебільшого, баня відігравала важливу роль. І чому саме вона відігравала таку велику роль? Тому що це не тільки помитись, це ще і прання білизни, тобто одежі, хоча це було не так може часто, як нам Здається, як ми робимо це сьогодні. От, хоча безліч людей сьогодні можуть прати свою одежу там раз на півроку, буває і так. Ну, так от тоді все ж таки баня була дуже важливим містом при житті кожної родини. І баня була обов'язково майже в кожному дворі у місті Харкові. Особливо, якщо це двір виходив на річку, де можна було просто набрати необхідну кількість води, ми не знаємо, не зустрічається такого документу за 17 століття, де було вказано, скільки от бань, лазень було у місті у звичайних людей, тобто у підданих Черкас, або у Значить, служилих людей, які були гарнізоном Харківської фортеці. І єдине, що ми можемо сказати, що перша лазня, яку, яка відома по архівним джерелам, це на воєводському подвір'ї. Тобто на сучасній університетській гірці напроти Оспенського собору був воєводський двір. От. І на цьому воєводському подвір'ї е, була лазня воєводи, де е, сам він, його родина її е, використовували. Ну, можливо, якийсь наближений круг його е, там, людей. От. І, звісно, коли приїжджали в гості якісь е, там особи із інших там, фортець або е, з е, Білгорода, або із столиць, то, звісно, що вони там теж могли її використовувати. Всі інші гарнізон служилих людей, вони, можливо, мали одну загальну баню для себе, яка розміщувала, скоріш за все, на річці Лопані або на річці Харкові. Малюнок цей Володимира Михайловича Лопатька, він вже опублікований в книзі. Про квітку, яка виходила минулого року. Так що нічого тут нового з точки зору ілюстрації я вам додати не можу. Це мапа 1742 року, я вже неодноразово її показував. І це друга лазня, яка за цей рік показана у Харкові. Яка документально підтверджена? Це от таке, доволі велике, велике приміщення на березі річки Лопані. Це перша випадок опису торгових бань. Тобто це бані, де, які використовувалися всіми людьми, які забажають. Ну, Здебільшого мова йде про гарнізон в фортеці. От, який був доволі великий, і до того ж, там було окреме відділення для офіцерського складу. Тому що вже на той час у Харкові був розміщений штаб ландміліцького корпусу, була деякий час штаб фельдмаршала Мініха, І саме для офіцерського складу ці бані спочатку. і Будувались. Ну, а згодом все ж таки прийшлося їх поступити ними і для іншого, скажімо, там меншого статусного населення або там служилого народу. І таким чином, це другі бані, які зафіксовані в архівних джерелах. Третє бані, які е, доволі цікаві для нас, от Це сучасна вулиця Кооперативна. На той час, на кінець XVIII століття, це вулиця Сінна, е, І от всередині е, кварталу між кооперативною і Кузнечною вулицями було так зване вули озеро Буксгєвдана. Це колишня стариця річки Харків, і от одна із таких стариць попала в поле зору. Тоді це був Густав Боксгевден, директор додаткових класів або нашого училища от у Харкові, і він же очолював межову канцелярію. Так от, він купив собі тут участки землі, сподівався на цьому озері побудувати власний там будинок, завести парк. ну Все ж таки, озеро, тут майже центр міста. От. Але коли він запросив архітекторів подивитись і складати вже план, то вони сказали, що місце це не гоже. Тому що дуже сире, і в принципі, місцеві жителі в цьому кварталу до сих пір кажуть, що там у підвалах може стояти вода. І от тоді він вирішив здавати це дворове місце доволі велике місцевому купцю Біляєву, який побудував на цьому озері першу кам'яну лазню торгову для. От якраз чиновництво місцевого офіцерів. Тобто, це була, можна сказати, елітна лазня для харківців того часу. Щодо її діяльності і як вона була оформлена, інформації ніякої не буде. Звісно, що здебільшого тоді, в 18 столітті, для оформлення використовувалось дерево. От. Спочатку. Здебільшого була це липа, але чим більше росло була состояння того чи іншого людини, яка ці бані мала використання, то він вже замінював його на дуб, тому що дуб більш долговічне дерево і більш так. Воно б краще для людей, які в цю лазню ходили. Ну і от ще одна фотографія, якраз от саме це місце, де по центру проходило це озеро Бог Звісно, що від тої торгової бані навряд чи щось залишилось, може, там десь якась там цегла. Фундаменті і використана вже пізнішими власниками цих дворових місць, але це ми довести сьогодні не можемо. Ну і от На мапі 1804 року ми можемо подивитися, що торгових бань у Харкові декілька. І от на Залопанській частині міста у річки Лопані. От на колишньому Подолі значить, була торгова баня на річці Харків, і ще одна баня на річці Харків була біля Харківського мосту. ну і, от, А от залишки цього ж озера згєвдана, але 1804 рік вже тих торгових бань. Не позначено, тому що якщо б там збереглася кам'яна ця будівля, то ми б обов'язково це було б відображено, тому що червоним кольором на цій мапі архітектор Ярославський позначав саме кам'яні будівлі в місті Харкові. Кому належали ці торгові лазні, на сьогодні я сказати не можу, от тому, що це ніяк не... Зафіксовано, скажімо, там в статистичних свідомостях, а скоріш за все, що інформація по них є, і я сподіваюся, що знайдуться дослідники, які будуть вивчати в, архів... в архіві Києва. скажімо. Да. Далі ми перенесемо з вами трішки пізніший час, це вже середина 19 століття. Оскільки саме тоді розпочинається новий якби, виток да, в розвитку лазень у місті Харкові, і а, одні з перших купецьких лазень побудував Андрій Петрович Кузніцов. Він його дворове місце це річка Харків, Харківський міст. Ну і той провулок Кузнецький, якого сьогодні, мабуть, не існує. А це вулиця просто Кузнецька, але бачите, перша і назва Смірновська. От. І от дворове місце цього купця Кузнецова. Там у нього був пивоварня, були майстерні якісь. От, і конкретно ось баня, лазня, яка стоїть на березі річки Харків. Ну, від неї там майже нічого не залишилось, вона там забудована у, в радянські часи якось там все перебудували. От, і звісно, що на цій території відокремити її зараз буде дуже складно. Хоча більшість приміщень на території от, дворового місця Кузнецова вони залишилось. І сьогодні там ми можемо побачити колишні е, льодовики для зберігання пива, підвальні, там якихось е, території. Е, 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 потім є ще. Е, Частково зберігся сам пивоварений цей завод, доволі потужний на той час, один із самих потужних у місті Харкові, який був. І от Андрій Петрович Кузнєцов, він запровадив першим на той час для забору води із річки Харків водопідйомну машину. Тобто, це вже. Парова машина, яка викачувала воду із е, річки. Загалом в першій лазні дійсно використовували воду з ріки і е, були окремі, ну, скажімо, там, на всю баню було там служителів 20 чоловік, але ще окремо 30, 40, 50 тих людей, які доставляли саме воду для е, тих людей, які Будуть використовуватися, використовувати під час своєї помийки. А от цікаво, що другим і конкурентом Кузніцова став купець Коритін Микола Васильович, який побудував майже поруч, у тут у сусідньому кварталі, в лазні, які називались Дворянські. Це ще були найкращі лазні, ніж у Кузнєцова. І дійсно, вони використовували спочатку тільки для дворян з самими кращими номерами. От Ми бачимо, що там використовувалися і мраморні плити, і на лавках там все було з найкращої деревини. Одним з перших Каритін почав використовувати системи вентиляції, а це вже початок 1860-х років. Так от Каритін вже привіз у Харків ватерклазети, які були вперше показані на Всесвітній виставці в середині 19 століття, тобто вони вже у нього були. І в чоловічих. На для дворян були і пісуари. До речі, цікаво, що в жіночих відділеннях ветерклозет розміщувався не в теплому приміщенні, а в сінях. От. Ну, тобто це показує все-таки статус, да, що чоловіки на той час були важливіші, ніж жінки. Так, да, і цікаво те, що коли помирає Андрій Петрович Кузніцов, то Каритін викуповує це дворове місце і залишає все це собі. Тобто, пивоварений завод він здає в оренду, тобто це не його там справа. А лазні купецькі він залишає собі. От, він їх теж покращує, наскільки це можливо. І треба сказати, що він пішов далі трішки. На той час у Харкові не існувала лазень для нижніх військових чинів. Тобто вважали, що кожна військова частина, яка приходить у Харків або розміщена у Харків, вона мала мати свої там лазні, де мились там служили люди. Але Каритін вирішив для оцих нижніх чинов зробити окрему номерину, тобто, щоб вони могли там піти із своєї там військової частини і помитись в нормальної бані. Здебільшого ходили унтер-офіцери, фельдфебелі ну, тобто, або молодші офіцерські чини, але все одно це. Якби такий варіант краще, ніж те, що було на території військового городку, але тим не менше, гірше, звісно, ніж навіть третій клас номерів для всіх інших людей. Каритін же запропонував ще першим теж у Харкові окремі номери, де були ванні кімнати. Тобто, все ж таки, у нас у Харкові це 1870-ті роки заможні люди почали встановлювати ватерклозети в своїх будинках або ванні кімнати. Це пов'язано було з тим, що вже, ну, почали проєктувати будинки, де можна було б це зробити одразу. І ті, хто будував нові будинки, вони старалися це робити, наскільки це можливо. А от, здебільшого, населення, звісно, могло скористатися цим тільки от у лазнях купця Каритіна. Після його смерті деякий час володіла маєтностями Каритіна його дружина, але вона вже перестала. Займатися справами і здавала в оренду. І, скажімо, у 1890-ті роки Лазні Каритіна орендувала Купчиха Олександра Тиханівна Смірнова. От тому ж, бачите, там і Смирновський цей провулок. Скоріше за все, це родина теж проживала десь поруч. От, і, ну, Це більш величина Сетативний план на дворому в місті Купця Кузнєцова. Ну і ці лазні. От, до речі, тут цікаво, от, побачите прибудова це є місце, де стояла відоподйомна машина. У 1890-ті роки найкращі номери Каритіна були, скажімо так, вважались середніми. По місту Харкову. Баня, тобто лазня, ця поступала вже своїм конкурентам. Обслуговувала у 1890-ті 14 людей і 3 жінки. До речі, лазні це не тільки місце, де люди могли помитись. При кожній лазні існували пральні. Тобто, де э, старалася білизна, там одежа, і цей момент він доволі цікавий, тому що э, взагалі тема мала вивчена э, от, стосовно прання. І э, в цих от лазнях, які були дорогі, э, то там дійсно э, до цієї білизни відносились доволі Серйозна. І людина, яка приносила туди свою білизну, то вона її отримувала за декілька днів вже виглаженою, відбіленою, якщо це було потрібно, прям з доставкою на дом. І коштувала це в залежності там, від речей, там, скажімо, 5, 6, 10 копійок. От, ну, Скажімо так, для е, людей, які були заможніми, це не дуже дорогі е, гроші. Е, другі е, в лазні, які у Харкові були доволі відомими це е, вже е, так більш потужні, е, які відомі нам по банному провулку, який сьогодні у Харкові, це мапа 1000 що. 875 року. от е, Банний провулок сьогодні проходить тут, але, е, звісно, що він не такий за розміром. І чому він називався Бане? Тому що от ми бачимо бані Фокіна, бані Сергієва і, до речі, от показані цієї купецькі бані колишні Кузнєцова, а от дворянські бані Каритіна на річці Харків. Ну і Якщо ми будемо е, говорити про лазні Сергієвих, то це е, засновником їх був купець Василь Сергійович Сергієв, е, його е, лазні були доволі, так скажемо, у гарному стані, але поки вони були свіжі. Е, тобто на той час важливим було, щоб було зацементований пол, зацементовані. Там підлоги, всі стіни, викрашували їх масляною фарбою. От, дахи робились здебільшого з дерева. Якщо не з дерева, то як у там, лазня Каритіна у 1890 році впав шмат штукатурки вагою в два пуди і повредив дитині плече. Тобто ну, от, це якщо там ставлення до е, своїх приміщень було е, неподобаючим. Да? Е, стосовно Сергієва, то тут було все гаразд, але е, тут першим Сергієв почав використовувати е, е, на підлозі е, асфальт у своїй лазні, що ну, е, з одного боку, Можна зрозуміти, тому що е, цей матеріал е, не скалзить, да, тобто людина е, не впала б там, під час е, помийки да, свої, а от е, е, там не було ні ватерклозетів, ні ванних кімнат, е, хоча там в першому класі е, старався він якось прикрасити е, в. Свою, там, ці номери, от, викладав їх сірим там, диким каменем, але все одно це мало що давало, от, і бані існували, працювали, але здебільшого для людей, так скажем, нижче середнього достатку. До речі, в нього були тільки три класи, да? тобто перший клас, другий клас і окремі номери. Але номери були. Зовсім прості, єдиний там плюс, що ти не з усіма людьми. Ну і звісно, що практично там в номерах, якщо це не сімейний номер, то використовувалося щось на там басейну. От. А так, до речі, здебільшого у всіх лазнях торгових у Харкові були обов'язково басейни або загальні, або от, індивідуальні в номерах. Теж працювало 14 людей, 5 жінок, жінки якраз займалися пранням, і стосовно прання, то тут було більш-менш краще, ніж у Каритіна. От бані Фокіна або лазні Фокіна це більш яскраві, більш якісні, і у років, 870-80-ті роки ці лазні були так, на слуху. Да, тобто вони вже почали перетягувати на себе клієнтуру дворянських бань Каритіна, які занепали. Заснував їх Андрій Петрович Фокін, харківський купець Другої гільдії. От, у нього було три класи номерів. Перший, другий, третій, плюс номери в першому класі і номери у другому класі. Здебільшого вони відрізнялися якістю матеріалів. До речі, в торгових лазнях було обов'язково таких вищого там статку меблі. Меблі якісні, які вкривалися такими собі чохлами. От особливими з матерії, і от, якість тієї чи іншої лазні доволі просто перевірялась, тому що можна було подивитись, на скільки чистими були ці чахли, які використовувалися на меблі. Також були в кожній фактично там, номерах першого класу, другого класу ватерклозети. В номерах і першого, і другого класу ватраклазети були теплими, От, були в ванни кімнати, і це ще да, ну, там, де чоловічі номери, то були і пісуар. До речі, це весь час підкреслювалось як якась там особливість, якщо це існує, От, так що, такий примітний момент. Да, в другому класі здебільшого вже в не було, і стіни були просто цементні, накриті там деревом. От, і це дійсно вже понижало і вартість. До речі, вартість в лазнях того часу вона була доволі суттєва. Відрізнялась по ціні. Скажімо, найнижчий третій клас коштував 10 копійок за 2 години. От, якщо це другий клас, то 50-60 копійок за 2 години. Якщо це перший клас то 1 рубль. І саме найдорожчі номери були в номерах першого класу. Вартість їх досягала до 3 рублів, але таких номерів було дуже мало там, де Дійсно, могли прийти там якісь поважні особи або люди, які мали е, достатньо грошей. Е, працювало доволі багато людей в банях Фокіна е, в різні е, часи від 18 до 30. От, е, а, а також була деяка е, е, кількість жінок, які знову ж таки займалися е, пранням. Е, до речі, в, е, Майже кожні лазні, які б я не перераховував, попасти, працювати жінці в ці лазні, було майже неможливо. Тобто все це було на такому рівні якихось там родинних зв'язків, тобто, кого попало, туди не брали, тому що це все ж таки білизна, білизна людей заможних, і щоб не було там ніяких ситуацій. То там все перевірялось, але і заробіток цих людей був доволі суттєвий. Вони воно підходило це жалування до там, класу дрібного чиновника губернського правління, щоб ви розуміли, тому що все ж таки білизна була у людей зі статком доволі дорогою, і щоб її там люди. Відносилася до неї з розумінням, от як це треба робити, то звісно, що і оплата була гарною. І от якщо власник бань поступався цими принципами, то отримав просто безліч негативу від своїх клієнтів, які просто могли відмовитись і піти в інші, тим більше конкуренція була доволі жвавою. Ну і от ми можемо перейти ще до одних лазень, які були доволі потужними. Це лазні Шереметєва або пізніше Гладкова. Це у нас от Вознесенський провулок, тут, тут у нас Гарбатий міст сьогодні стоїть. Бачите, це будинок харківського губернатора. От, тут же деякий час була. Друга жіноча гімназія, тому, звісно, що лазні тут були теж не для простих людей. У них адреса була Дворянська вулиця 13. О, тут бачимо це будівля головна. Тут я хочу сказати, що ми бачимо, вже, що ці лазні вони знаходяться не поруч із річкою, як, в принципі, і Фокіна, і Сергієва, а на деякій відстані. А на той час вже з річки воду не брали. Вода використовувалася з артезіанських скважин. Харків це перше місто в Російській імперії, яке почало борити скважини і добувати воду артезіанську для водогону, а також от і для лазень. І тому там вода була скрізь чистою. Неодноразово це підкреслювалось губернським правлінням, лікарським відділенням, що з водою у харківських лазнях все гаразд. Ну, Там, де от саме торгові такі. Ця територія, от майже вся оця територія вона належала в там, першій половині 19 століття родини донців Захаржевських. Після них по жіночій лінії воно перейшло родині Задонських. Тут був у них млин, який вже перебудований пізнішими власниками, стоїть до наших днів, знову ж таки, перебудований, але все одно. І от млин мати було дуже таке класне класний момент у місті Харкові, тому що можна сюди було привозити зерно. Що простіше, да? тут зробити борошно і торгувати на ярмарках або на базарях місцевих. От саме раз уже дозвіл на млин існує, то подальше, власнику простіше домовлятися з губернським начальством. Що Можна було б використовувати там нове вже обладнання, перебудовувати, будувати щось нове. От. Але е, бані, вони теж в цьому місті доволі важливе становляться, тому що тут проживають статусні жителі міста Харкова, тобто чиновники дворянства вищого, вищого світу. Там, князя Трубицькі, Фондер Лауці там, ну, і багато інших родин. Сіверси, Римські Корсакове. І тому для них, власне кажучи, ці лазні спочатку і були відкриті. Сам Шереметєв це не представник роду графського Шереметєвих. Це просто. Це ж Дворянин, але він не мав відношення до цих графів. Тим більше, з яким знаком пишеться прізвище, звали його Володимир Іванович. Він був помічником пристава у місті Харкові. Ну і от був отримувачем цих лазень. Поруч, ця територія по річці Харків. Вона використовувалась Шереметєвим для купал на річці Харків. Ну, там наприкінці я трішки розповім про купальні, бо це все ж таки немає відношення до цього. І значить, чим відрізнялася баня шереметєва? Вони були здебільшого або повністю кам'яні з деревом. От, або значить, в деякі частини цих приміщень, особливо першого класу, вони використовувалися кафельною плиткою. Це один із перших, мабуть, людей, який от, переобладнав за допомогою кафелю. От, пізніше це використовували вже іншими людьми. Але він дуже дивно використовував, саме лавки першими зробив, обклавши кахля. В першому класі були ватерклозети, були ванни і, значить, в найкращих номерах це дійсно все відбувалося. І тут треба сказати, що окремо ж були чоловічі жіночі номери, так от в жіночих номерах в ваннах не було, а були тільки душеві. В другому класі вважала, що дуже погані от, ці номери в його лазнях, і ну, тобто, дуже важко було підтримувати якби, там, статус цих лазень, тому що другий клас залишався майже весь час порожнім. От. Єдине, що у другому класі були окремо сімейні номери. Теж, до речі, він одним із перших почав використовувати оцей, якби, норматив сандоновських бань там, або інших ну, столичних, де були вже давно сімейні на У нас один з перших був саме Шереметєв. Працювало у нього доволі багато людей, але це пов'язано з тим, що у нього були ще ці платні купальні. От. І в, там, в літні місяці в його лазнях працювало до 50 людей, які обслуговували їм купальні на березі річки. Теж були пральні і працювало здебільшого там, по 5 жінок. От. Після того, як Тут стається така, такий момент, що деяку територію Шереметєв брав в оренду у Олександра Познякової, міщанки, і вигравав по заробітках саме за рахунок цих земель. А от коли вона помирає, то нащадки її. Відмовляють йому в оренді території, і е, після того Шереметів вирішує відмовитись від оренди і бані. І задонські продають це дворове місце купцю Василю Микитовичу Гладкову або Гладкому. Так от цей купець він, звісно, купував з самого початку. Для того, щоб перебудувати новий паровий млин. Ну, він займався торгівлею, дійсно бачив перспективи в такому млині, тому що краще теж там купити зерно десь або обміняти на якісь там свої товари і зробити борошне і торгувати йому в Харкові. Але ну, як людина трішки з такими поглядами не дуже сучасними на той момент, багато речей робила по старинці. Йому казали, як там вірно і по архітектурному проєкту соблюдати всі норми і таке інше. Але він поступився деякими матеріалами. От, і коли був закінчений цей млин, то там сталася пожежа, і тут поруч бачите дитяча лікарня от, доктора Франківського, я думаю, що ви всі знаєте, що це за людина. І от під час цієї пожежі виникла загроза і цій дитячій лікарні. Ну, на щастя, все обійшлось. Ну, і після того цей купець все ж таки закінчив. Ці, свою, свій млин паровий. Але розходи були такі, що ну, вважається, що він помер від того, що серце не витримало, бо багато грошей пішло там на вітер. От, і Після того володіли цим дворовим місцем млином і лазнью його нащадки, і ця лазня вона занепадала на початку ХХ століття. Був такий момент, що її могли і зачинити. А от подальша доля мені невідома. Стосовно да, можна ще сказати, що це ми проговорили зараз з вами про такі, да, до речі, реклама в харківській пресі тих чи інших лазень, але здебільшого. Якраз подавав рекламу Шереметів, от, причому там в різних виданнях. От. Потім цей Гладков Василь Микитович, який теж давав за рекламу. Але що я хочу сказати, от, як би там не було погані бані з великою рекламою. А лазні, які використовувалися, вони ну, були е, от, е, більш такими е, кращими власниками, вони в рекламі е, їм була не потрібна. І от бачимо, тут є абонемент 30 квітків, 4 рублі 50 копійок. Це дуже дешево, дуже дешево. Тобто е, ми розуміємо, що це просто для. вже там будь-яких людей. Ну і от бачите бані Гладкових, літом було купання, теж, тобто вони продовжували спробу розвивати купальне Шереметєва, але тут треба зауважити, що в нього було мало місця для цього, от, тому що він не, не знайшов якби, домовленості. А? 1886. Е да, але ми знаємо, що окрім, скажімо, тих лазень таких потужних, да, були ще маленькі. От, як от, скажімо, в цьому випадку на Іванівці, людина із, мабуть, Чугуєва Микола Івановича Батарьов, Купив на Іванівці отакий будинок, і, начебто, ну як би можна ж купити його було для себе. Але що він робить? Він відкриває в цьому будинку торгову баню. І от вона виглядає, бачите, от, ось так. Тобто, був поставлений там чан, де нагрівалась вода, От сама це парілка. от. Якісь переміни дійсно там відбувалися. Да? Тобто прибудована була цей чан, який нагрівався до самого будинку там, з колишнього там, парадного фасаду. От, і таким чином у нього відбувалися там, нагрівки на Ну А в парілки бачите окремі пічки. От. І Тут цікаво, що, скажімо, помитись можна було за 10 копійок. Було доволі все чисто акуратно. Чому на Іванівці він їх відкрив? Тому що Іванівка, у... це, до речі, сталося в 1876 році. Якраз тоді вже Іванівка розпочинає заселятися дрібними чиновниками, людьми, які там, не мають статків знімати квартиру у Харкові в самому. Це була приміська Слобода. І студентство теж знімало там кімнати. Так що народу там було багато, а підвальні поверхи він використовував саме для прання, і у нього було багато клієнтури, тобто, може, людина там приходила і не зовсім помитися, але вона приносила свою одежу для прання і. В цій лазні працювали на Іванівці до 1900 року, поки там було у власності цієї родини. Ну, от, як би такий момент. Ну, можна тепер поговорити трішки про те, що використовувалось під час купання в банях. Тут треба сказати, що головним елементом, який був обов'язково присутній в лазнях того часу, це от шайка. Ми бачимо цю шайку. Це самий такий розповсюджений варіант шайки на одну третину відра. Бачите, одна ручка у неї. А якщо дві ручки, то це здебільшого або піввідра, тобто 6 літрів, або і відро на 12 літрів. Тобто це бондарське таке ремесло. Ще були ушати, тобто це маленький ковшик. От. Звісно, що були відра, там тази, баки. От. Це теж було спочатку дерев'яним, і тільки пізніше стало робити там з міді. От. До речі, в деяких номерах. Там, де були там, чи в дворянських банях, чи у банях Фокіна, були ушати е, срібні, тобто е, там, де дійсно люди, ну, для них це було, не коштало, там якісь страшні гроші, тому можна було використовувати. Ну І звісно, що е, на той час було багато е, в, використовувалось віників. Торгівля віниками для лазні це був окремий бізнес. От, і е, купці, які отримували лазні, вони не купували е, у будь-кого, хоча на ринку, на базарі можна було купити там безліч різних віників, здебільшого, е, звісно, з берези або з дубу. Але купці, отримувачі лазень, вони купували у окремих поставщиків, яким довіряли, от, тому що тут важлива пора року, коли збирається той чи інший віник, от, як він зберігається, от, яким чином його доставляють, як він запакований, тобто, щоб можна було зберігати. на Своїх там сладких приміщеннях, це відігравало важливу роль. А звичайні люди дійсно могли купувати віники на, на базарі. От, там йшла продаж на десятки, да? тобто не, не штучно віники торгувалися, а десятками. І дуже ще важливий один елемент, який був у, у лазні це циновка. Тобто, щоб було не гаряче там людям ходити там по парільці або лежати, от, то використовували саме Циновки, циновки робили от, з різного матеріалу, ну, здебільшого, з, ну, камишу. Карачі. Оце був такий самий розповсюджений варіант, але для от, Дворянських лазень замовляли більш такі цивілізовані, які привозили там зі столиць, от. були і імпортні, але це окремо номери, скажімо так, здебільшого, а саме прості ті, що виробляли у нас на місці. Ну, далі от можна перейти до Купалін. Да? Ну, це відома листівка. Міста Харкова, якраз це купальня поблизу от, бань Гладкова, можливо, це купальня Гладковська і є. От. Ну Тут, власне кажучи, дурня, звісно, тому що щось закрите, щось перекрите, щоб ну, не розглядали люди з різних боків, тому що приходили купатися там і жінки і таке інше. Ну це вже. Застаріла форма організації да? Тобто вже не вважалось, що сюди прийдуть багато публіка зі своїми дітьми. Це такий нижче середнього класу, і тому і вартість там могла коштувати якісь там. Півкопійки чи копійку. ну, Там, де річка була більш потужна, як Сіверський Донець, і ми бачимо оці купальні вже окремо да, для там, родини, це біля міста Чугуєва. От. У нас таких, на жаль, використовувати було неможливо. Вже у 1880-ті роки. Взагалі лікарська управа Губерського правління здебільшого забороняла використовувати такого роду купальні. І тому у нас у Харкові з'явилася така значить, ситуація, що ті, хто організовував купальні, це, по суті, був басейн, який або стояв на березі річки. Або було так, що і в річці цей окремий басейн, це була дерев'яна конструкція з навісом з поросини, щоб сонце не світило. Але воду подавали в цей басейн з артезіанської скважини. Тобто, це була ну, колодязна вода, скажімо так. І якщо там перші купальні були для того, щоб організувати. Треба було зробити якісь підвищення, там, дамбу да, для того, щоб вода піднялася на, на якийсь там рівень і можна було купатись. От, і Цього вистачало. От, а по Харківські річки, вони в літні місяці дуже сильно пересихали. От, з іншого боку, в річках у нас вимивали на окремих ділянках. Шерсть, тобто шерстобойки, і от Це дуже забрудняло в річки Харків-Олопа. До речі, злазень, вода теж була, стикала саме в річки, тобто, вона не була ну, тобто, в якісь окремі там. От, чи проходила там, через якийсь там фільтр, просто стікала вода з цих лазень у річку. Да? Тобто вже про яке купання може йти річ там, людям, які будуть там нижче за течею це влаштовувати. Але в окремих місцях робили там особові загорожі, щоб течія проходила мимо, да? і це вже коштувало гроші. Ну, Останнє. Те, що мені відомо, найбільш класний. Да? От, якщо там у Шереметєвих, коли в 1880-ті роки у нього купальні були, він брав 10 копійок за перший клас, за окремий номер 20 копійок, а загалом там по 5 копійок. Причому були ще абоненти на всі літні місяці. Да? тобто 100 Білетів, там можна було купити за 7 рублів і щось виграти. То от уже на 1913 рік на землях квіток на правому березі річки Лопані біля основи здала в оренду землю дружина Андрія Валеріановича Квітки, Віра Квітка, і там прийшла людина, яку звали Філарет Іванович Казфіки. От організував такі собі купальні, от як басейни. Йому довелося викопати артезіанську скважину зробити для цього наповнення. І там вже коштувало в літній місяці 50 копійок за 3 години. Причому це були сімейні розваги. Тобто там були, можна було замовляти або з якогось там трактиру їжу, або був буфет з прохолодними напаями, ну, все ж таки, більш такий цивілізований момент. І неодноразово і в міській управі, і, власне кажучи, у… В лікарській цій комісії при Губернському управлінні натякали на те, що всі ці е, от, купальні, хоч ані елітні, але вони е, бажано, щоб теж займалися пранням билизни. Тобто у місті не вистачало е, таких е, потужностей для того, щоб обстірувати е, все населення, да, яке хотіло це зробити. От. А тут е, ну, момент е, такий, що ти коли працюєш з документами кінця 19-го та й початку ХХ то, то е, там якісь випадки, коли там, людина там або помирає, або якесь вбивство, або ще якась там ситуація. І е, от е, ці пристави вони розглядають вже, е, там цю людину ну його одежу, і майже скрізь відмітки. Засрана, засрана, засрана. Тобто, ну, щоб ви розуміли, що дійсно прання білизни на той час це була деяка проблема. А от, і якби начальство в Губерське воно приділи, хотіло приділити цьому увагу. Ну і от серед організаторів цих купалень хотіли вийти на те, щоб вони займалися окрім. Основного там заробітку ще і е, пранням болисня. Так що, от е, ці моменти вони дуже цікаві, але я думаю, що ще там деякі часи можна буде робити вже й окрему е, тему по пранні і по тому, як проходила глажка, які були е, ці пральні, там е, як вони виглядали, тобто, що в них використовували, от, тому що мене це непокоїло вже там, років 15. Як я хочу дізнатись, все ж таки тонкощі цих от моментів. А чого я зацікавився, тим, що одна з моїх любимих книжок Мартін Іден, і там головний герой Джека Лондона, він якраз був, гладив там більйо, якщо ви пам'ятаєте. Ну от Мені це дуже цікаво було, як же це відбувалося у Харкові. сьогодні. От Я наближаюсь до того, щоб можна було поговорити про це окремо. От. Ну і, власне кажучи, на цьому я хотів би завершити сьогодні нашу тему. І якщо у вас є якісь запитання, я відповідаю. А основну частину тоді ми все.